ми від адміністративних, кримінальних відповідальності переходимо до економіки, до пряника. Тут вже мій вихід. Треба зробити декілька речей. Платити аліменти повинно бути економічно вигідно. Інакше будуть штрафи, буде збільшуватися сума, нікуди не дінешся. Тобто це повинно бути економічно вигідно. Невигідно не платити. І друге питання, повинно бути економічно вигідно тим, хто добросовісно виконує свої обов'язки. Тобто повинні бути, то, що сказав Павло, якісь преференції. Тобто ми на ці питання дамо відповідь. Третє питання – це сума цих аліментів. Абсолютно правильно, що її треба збільшувати, але я жив без батька, я знаю, що таке аліменти, мене виховувала мама, бабуся. Які би ми не зробили суми аліментів, 900 гривень чи 1900 гривень, це все рівно буде мало. Тому я дуже підтримую такий економічний механізм, як те, що треба відійти від нашої пострадянської такої практики, яка вже на ментальному рівні на сьогоднішній день у нас в головах. Коли розводяться чоловік і жінка, як ділиться майно? На дві частини. Ми вводимо дітей, дитину чи дітей, як суб'єкт. І це все буде ділитися на три частини. Це дуже гарний революційний крок вперед. І коли ми зробимо ці такі чотири речі, що стосується економіки, економічних інтересів дитини, це і буде якраз той пряник, який повинен йти за батогом. І мені здається, що те, що вже почалося, це змінить країну, суспільство. Чому? Тому що сім'я – це сама маленька структура нашого суспільства. І хто би що мені не говорив, а прожити все життя – це не так просто. Навіть в самих найкращих шлюбах іде найкраща любов. Чому? Один одному повинні щось пробачати, один одному щось повинні терпіти. І коли ж це буде економічна така ця річ, знаєте, десь чуть-чуть притримуються емоції, десь чуть-чуть менше буде цих, я переконую, що менше буде розлучень, буде менше розлучень, буде більше щасливих дітей, буде щасливіша Україна.